далі ми маємо погані новини із Покровського напрямку на Донеччині. Російська армія вже нібито на околицях населеного пункту Селидове. За інформацією з деяких пабліків у соцмережах, противник атакує маневреними групами із району шахти Котлярівська. Також вже нібито точаться бої в районі дачних ділянок на східній околиці міста. Зауважу лише, що у Генштабі поки не коментують цю інформацію. З інших джерел підтверджень також поки немає. І для Росії відбиття вторгнення ЗСУ у Курській області має менше значення, ніж просування її військ на Донбасі. Про таке пише The New York Times, повторюючи деякі тези, що вже раніше їх висловлювали інші західні видання. Журналісти вказують, що причина, чому Росії досі не вдалося відбити напад ЗСУ, виявляється не лише в особовому складі, але й у пріоритетах. Мовляв, заскочена зненацька наступом на Курськ, Росія все ще більш налаштована на захоплення Покровська на Донбасі. Мета російського літнього наступу – принаймні оволодіти Покровськом, сказав виданню полковник Маркус Рейнснер, який керує розвиток сил у головній військовій академії Австрії. За три тижні після вторгнення у Курську область офіційні особи кажуть, що повільні, але постійні успіхи Росії поблизу Покровська навіть зросли.